Вторіччя тому карету швидкої у Чернівцях називали порятівлею. У хроніках тодішньої преси розповіді про порятунок медиками хворих та поранених. Через 110 років служби швидкої медичної допомоги Буковини місія не змінилась. Фельдшери, кардіологи та терапевти мають дуже поспішати, щоб врятувати життя. Найскладніше – це політравми, коли попадають молоді парні в аварії. Їм потрібно срочно оказувати допомогу. І від нашої допомоги залежить дальніше, як, щоб вони не залишились інвалідами. Пані Таїсія – ветеран служби, пропрацювала тут 45 років. Колегам бажає терпіння до своїх пацієнтів. Найбільше у роботі їй подобалось допомагати хворим. Особливо люблю пожилих людей, людей у віці. Вони як діти. Як до них приїжджаєш, хочеться допомогти якнайкраще. Теж допомагає і теж любить свою роботу і Ганна Дрига. У нас виклики буває по-різному. Я працюю в дитячій бригаді і буває так, що і 10, і 5. І три. Ви знаєте, я працюю вже понад 40 років, але мені кажеться, що я працюю один день. Позитивом у день ювілею служби колектив порадував керівник. Цього року обновили половину автопарку швидких. Всього у нас на даний час працює 67 бригад всього в центрі. Ми отримали 36 автомобілів, тобто 50% ми заповнили таким чином. Для оперативнішої та якіснішої роботи в службі ще необхідно створити єдину диспетчерську систему. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.